Сьогодні, 20 липня 2016 року, ми знаходимося з вами в теплицях компанії Ріцван і презентую до вашої уваги томат Аламіна. Подивіться, який красивий ось переді мною, так і хочеться його з'їсти. І так, Аламіна – це середньоплідний індетермінантний томат. Гібрид дуже ранній. Як ми бачимо, багато червоного плодів вже є на томатах. Гібрид предназначений для вирощування в плівкових теплицях з обігрівом і без обігріву, як в першому, так і в других оборотах. Рослина відкрита, з помірною силою росту, міжвузля середньої довжини, високе зав'язування, плід 170-190 грамів, на перших китисях до 200. Стійкі до розтріскування в округлої форми, відмінної якості, темно-червоний, дуже щілий, лежкий, транспортабельний. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семян. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.